Добрий вечір. Ви дивитесь столичні теленовини. У студії працюють Лілія Гулей та Ігор Бондаренко. І розкажемо, зокрема, про такі події. Досить латати. Україна потребує капітального ремонту автошляхів. Чи допоможе створення спеціального дорожнього фонду? Реєстрація по-новому. Що змінили у законодавстві і як діятиме нововведення? Вчимося економити. Кияни змагаються у конкурсі на кращий проєкт з енергозбереження. Виклик традиціям. Національний цирк завтра презентує нову програму. Чим подивують глядача? Не тривала затища. На Донбасі знову активізувались терористи. Не лише стрілецьку зброю, а й гранатомети різних систем застосовували в районі Зайцевого та Луганського. А по Авдіївці гатили з БМП. Один боєць зазнав поранення, біля Гнутового на міні підірвався трактор. Водія шпиталювали до Маріупольської лікарні. Загалом режим тиші порушували 6 разів. Це за минулу добу. А від початку цієї кремлівські бандити обстрілюють Новотроїцьке та Луганське. Подробиці від прес-центру штабу АТО. По українських захисниках неподалік Гнутового, що на Маріупольському напрямку, противник вів вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. Там же зафіксовано роботу ворожого снайпера. Всього впродовж минулої доби проросійські незаконні збройні формування 6 разів порушували домовленості про повне припинення вогню. Також двічі у повітряному просторі Донбасу вели аеророзвідку безпілотні літальні апарати противника, які за попередньою інформацією здійснювали рух з території Російської Федерації. Прикриваючись парадом на честь 9 травня, на Донбас перекидають техніку. Про це повідомив керівник групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук. У районі Донецька підрозділи противника, які базуються у Спартаку, Путилівці та у районі ДАБ селища Веселе, під егідою підготовки до параду отримали серйозне посилення – мотострілецьку роту і бронетехніку. У районі залізничного вокзалу помітили 4 120-мм міномети, а на півночі Луганська – 10 БТРів. Серед цієї техніки є гаубиці, гармати рапіра 100 мм, гаубиці 122-152 мм, великокаліберні міномети 120 мм, в тому числі 82, зенітні установки, там є самохідні артилерійські установки калібром 122 і 152 мм. Там є танки Т-72, там є протиповітряні ракетні комплекси. 19 мільярдів гривень на ремонт доріг дає держава із бюджету цьогоріч. Для капітальних робіт цього замало, зазначив прем'єр Володимир Гройсман під час інспектування Новообухівської траси. Дорожнє господарство у критичному стані, не вистачає ні грошей, ні техніки. А тому підприємці повинні долучатися до участі у тендерах на проведення будівництва і ремонту шляхів. Прем'єр підтримав ідею створення спеціального дорожнього фонду за рахунок збору акцизів. Ремонтувати шляхи потрібно масштабно. Ми маємо сьогодні державний бюджет, ми маємо сьогодні фонд регіонального розвитку, ми маємо сьогодні місцеві бюджети, які в рамках децентралізації мають кошти на виконання ремонтних робіт. Я думаю, що ви бачите, і в Києві, і по іншим містам України має відбуватись масштабний ремонт доріг, тому що грошей стало в рази більше на місцях. Об'єднувавши цей ресурс, ми можемо зробити дуже серйозний крок вперед щодо наведення ладу на автошляхах України. На дорогах столиці лад наводять уже давно. Найактивніші роботи зараз тривають на бульварі Тараса Шевченка, на проспекті Правди та по вулиці Васильківській. Цієї ночі на вказаних дорогах обмежать рух транспорту. На бульварі Тараса Шевченка дорожники з рання працюють над новим вуличним пирогом. Вони вже приготували його від Володимирського собору до площі Перемоги. Це нижній шар. Зверху буде ще 8 сантиметрів асфальтобетону. 24 тисячі залишилось виконати в цьому році. Це 9200 квадратних метрів тротуарів, це буде монтаж ФЕМІ. Також йде дуже активно ремонт бар'єрної огорожі. Родзинки дорожнього пирога – свіжо влаштовані люки. Їх конструкцію повністю замінили. Вздовж бульвару буде встановлено більше 300 штук. За дещо іншою рецептурою готують покриття на тротуарах. Розборка старого асфальтобетонного покриття, риття корита, вкладка
основання ЧПС і укладка плітки. Активно працюють дорожники і на проспекті Правди. Наразі тут знімають старе покриття та рівняють нижній шар вулиці. Проспект, ну, в принципі, ми тільки зробили, скажімо, десь третю частину. Зараз зроблений в нас перехрестя Вижгородська, це минулої ночі робили. І далі ще до проспекту Свободи в нас там залишається половина. І на бульварі Тараса Шевченка, і на проспекті Правди, і на вулиці Васильківській, де також триває реконструкція, готуватимуть свіженький шар асфальту вночі, аби створювати менше дискомфорту для водіїв. У темну пору рух цими магістралями обмежать. В найближчі дні 5, 7, 8 будуть частково закриватися ділянки всього бульвару Шевченка для того, щоб виконувати монтаж верхнього шару покриття. Обмеження у русі заплановані на проспекті Правди і на вулиці Васильківській з 4 по 10 травня з 23 вечора до 6 ранку. У цей час буде змінено і графік тролейбусів. Богдан Берененко, Олексій Бережний, телеканал Київ. Новий департамент КМДА з питань реєстрації запрацював відсьогодні. Серед його функцій – реєстрація речових прав на нерухоме майно, зокрема права власності, заборони відчуження та арешту нерухомого майна, податкової застави, предметом якої є нерухоме майно. Також новостворений департамент братиме на облік нічийну нерухомість і надаватиме відомості з Державного земельного кадастру. Далі про зміни у законодавстві щодо реєстрації місця проживання. У суспільстві до них поставились неоднозначно. Адвокати трактують проект по-різному, люди не розуміють, до чого зобов'язує нововведення, а у Мін'юсті взагалі кажуть, що воно навіть не запрацювало. Що ж це насправді за документ та чого очікувати людям? Розбиралась Вероніка Секти. Закон, який передбачає зміну в процедурі реєстрації місця проживання, був ухвалений ще у грудні. Ініціатори нововведень пояснюють, мета його – спростити прописку. Якщо раніше на це потрібно було витрачати 3 дні, то нині максимум півгодини. 4 квітня, коли повноваження передані органам місцевого самоврядування до найнижчого рівня, включно з селом, де є хоча б одна посадова особа, яка має виконавчі повноваження, тобто сільський голова, вам не потрібно їхати в райцентр, вам штампік можуть поставити в селі. Якщо ви живете в місті, вам це можуть зробити в тому ж самому ЦНАПі. Також закон передбачає і інші новації. За баченням авторів, якщо людина протягом 30 днів після виписки не зареєструвала місце проживання, вона отримує попередження. При повторенні порушення протягом року уже необхідно сплатити штраф до 51 гривні. Адвокати зрозуміли закон інакше. Кажуть, він примушує змінювати свою реєстрацію, якщо особа прописана в одному місці, а проживає деінде понад 30 днів. За недотримання норми передбачено адміністративний штраф і аж до кримінальної відповідальності для систематичних порушників. Для чого це, пояснюють. Є намагання все-таки внормувати такі цивільні правовідносини. Наприклад, там знайти боржника, наприклад, банку, там, чи відправити судову повістку кудись, наприклад, чи викликати особу до військкомату, там, знайти за мобілізацію когось. Потрібно кудись відправити офіційний виклик, десь цю людину потрібно знайти. Якщо вона прописана в Чернівецькій області, а проживає в Києві, ну, звичайно, що там її будуть шукати, це нереально. Утім, за Конституцією кожен може мати прописку в одній квартирі, а проживати в іншій, хай навіть за десятки кілометрів. В західних країнах є ще таке поняття, як головне місце проживання особи, бо кожен з нас, зрештою, може мати кілька квартир, будинків, потрошки жити в кожному з них в різні періоди, але ви вибираєте для спілкування з державою якусь одну адресу, куди до вас приходять вся там офіційна кореспонденція, де ви голосуєте. За роз'ясненням звертаємось до Мін'юсту, адже тут усі законодавчі акти проходять реєстрацію. Утім, відповідь спантеличує ще більше. Це не конституційно, і Міністерство юстиції цього не буде підтримувати, тому що наша конституція не встановлює жодних обмежень щодо права особи проживати в тій чи іншій місцевості чи в тому чи іншому населеному пункті. В цьому ми відрізняємося від тої самої Росії, де є інститут радянської прописки. Тому я думаю, що такі проект закону або така ініціатива, чомусь зараз вона мусується в засобах масової інформації, вона не пройде ані через уряд, ані через парламент. Відповідь адвокатів однозначна – закон таки діє. А от чому трактування документа настільки різні – незрозуміло. Фахівці кажуть, його треба було доопрацювати і детально роз'яснити. Нині ж навіть невідомо, як такий контроль втілюватимуть на практиці. Вероніка Сектим, Олексій Бережний, телеканал «Київ». Кияни учаться економити. Дедалі більше об'єднань ОСББ та ЖБК беруть участь у конкурсі на кращий проект з енергозбереження.
Переможцям влада на 70% оплатить вартість робіт з утеплення. Кияни у своїх проєктах пропонують здебільшого замінити вікна, двері, встановити енергозберігаюче освітлення, утеплити фасад, а то й реконструювати теплові пункти. Комісія оцінюватиме, наскільки економнішим у плані споживання світла і тепла стане будинок після реконструкції. На заходи з енергозбереження влада виділила 40 мільйонів гривень. Але тепер припускають, що цього замало. Суму планують збільшити, адже на участь у конкурсі вже подали 70 заявок. Національний цирк підготував нову програму. Уже завтра глядачам презентують виставу, яку самі циркачі називають викликом існуючим традиціям. Що незвичного, поцікавилась Іванна Біличенко. Легко і просто, лише на перший погляд. Надскладний номер за плечима роки тренувань. Страховка, а значить і право на помилку, є лише під час репетиції. Сьогодні зводять всі номери докупи, як то кажуть, генеральний прогон. І вже завтра на прем'єрі в яскравих костюмах трюками дивуватимуть глядачів. Нова програма «Клоуни Форевер» – експеримент національного цирку. Вони – головні герої виступу. Клоунів буде 8 чоловік. Это 5 коллективов разных, которые не встречались друг с другом. До этого мы вместе не это невозможно, встретиться клоуном в одном манеже, даже двум коллективам. Обычно как? Получается, одна программа, один коллектив клоунов. Цирк поїхав, а клоуни лишилися. І всю виставу розгублені артисти шукатимуть вихід зі становища. Та не обійдеться виступу безповітряних гімнастів та традиційних циркових номерів з тваринами. У нас є животні в програмі, у нас є воздух. У нас є потрясаючі встречні качелі, но это все в таком, если не комическом, то драйвовом таком стилі под быструю музыку. До виступів вже готуються і ведмеді, щоправда, у своїх вольєрах, аби сконцентруватися, жартує дресирувальник. Сам по себе медведь, оно очень интересное животное, оно очень интеллектуально, и оно очень быстро воспринимает любые требования. Они свою работу знают, они работают эту работу уже много лет. Они иногда даже дрессировщику подсказывают, если он забудет, что надо сделать, они сами делают это все. Єдиним ліричним номером всієї вистави буде танок повітряних гімнастів під самісіньким куполом цирку, без страховки, тримаючись іноді лише на ступнях. Довір'я, довіряємо друг другу. Да, ми вже ще как бы не просто партнери, ми ще муж і жена, у нас общий ребенок маленький, да. И, как бы, конечно, это доверие и любовь. Нам более легче передать эти эмоции, эти чувства, потому что у нас это на самом деле есть. Про те, що вистава буде цікавою, свідчить і визнання задіяних артистів на міжнародному рівні. Більшість номерів уже сподобалися вимогливому європейському глядачеві. Переконують, цікаво буде не лише малече. Ми хочемо, щоб сюди приходили як парень з дівчиною, так і бабушка з дідусем. Івана Біличенко, Артур Коноваленко, телеканал «Київ».